особовий склад, роти світять, а саме офіцерський та сержантський склад першої ротації зони АТО, заявляє звернення громадянина Лохвіцького та Ткачука відносно подій в Новокатеринівці та під Іловайськом не відповідають дійсності. Вони є надумані. Лохвіцький та Ткачук відмовилися виконувати накази командира роти та намагалися дестабілізувати особовий склад своїми діями. Їх поведінка могла призвести до більш тяжких втрат. Якби не чіткі, впевнені накази командира та його особиста поведінка в надскладних бойових умовах. Заява вказаних осіб дискредитує кожного бійця роти особливого призначення «Світязь», які виконували свій громадський обов'язок в зоні АТО та підрозділу в цілому перед нашими рідними та громадськістю Волині. В зв'язку з вищевикладеним просимо вас звільнити громадянина Лохвіцького та Ткачука зі складу спецпідрозділу «Світязь».